виходячи з ситуації в Криму, з режимного об'єкту, з першого відділення, яке знаходиться в Міністерстві культури і так далі. Це не моя штука. Коли ми збиралися перший раз, моя фраза була, я її добре пам'ятаю, що я гостинний, нежадний і працюйте собі. Але так не можна, бо так жодне міністерство не працює. Це є вимога першого відділення і робота можлива тільки в робочий час. З 9 до 18 і то не щодня. Так не може бути. Це є вимога, не моя. Але я би хотів, щоб про ці деталі ми повинні домовитися, як це має бути. У мене це є вимога. Женя, ти це озвучив, я думаю, що ми з тим розберемося. Правильно, так, правильно. Бо тут дякую, момент, дякую. Це вимога не твоя, і скидай з себе нічого, правильно, більше про це говорить. Розборка перша. Давай буде зробити вимога, як домовилися. Дивіться, я вам сказав, як є, бо я мусив зразу наперед розказати. Що таке перше відділення, чи що перше? Де виникла ця вимога? Це виникла служба безпеки. Це служба безпеки. Вимагає дотримуватися. Ви не зможете зробити цією постановою служби безпеки України про те, що всі держави... Я вас можу тільки ознайомити з постановою нового президента, де написано. Хотів би процитувати, значить, 17 березня 2014 року. Сьогодні нелегкий час для України та кожного з нас. Це Віктор Чинова. Я підписав указ про часткову мобілізацію. Будь-які протиправні дії і спроби підбурювати людей на масові заворушення, за це не вас стосується. Захоплення приміщень, самосуди, протидії силовим структурам, озброєним силам, в сучасних умовах будуть розцінюватися як спроби сприяння військовим агресорам, злочин проти держави. Вони будуть суворо каратися відповідно до вимог українського законодавства та конституції, незалежно від того, якими політичними гаслами наслували, чи в якому регіоні не вчинялися. Ну, це як момент того, що це об'єкт державного установи, так? Наскільки мені пояснювали, ще раз повторюю, наскільки мені пояснювали. Давайте цю історію потім пояснить, наприклад, там Олесь, який більше знає. Але це є об'єкт державного значення. І тут в вихідні дні, коли немає міністра і працівників, не можуть знаходитися люди, які не є працівниками міністерства. По-моєму, це зрозуміло і так. Ми ж розумієте, що проблеми не ставимо дивіться. П'ята стаття Конституції говорить зовсім про те. Нічого, Іване, немає проти, розбираємося. Ми розберемося з тим, це не я задачу. Добре, скільки казав. Скажіть, будь ласка, тоді у нас є кілька питань, які ми обговорили, згадували, що ми будемо вам задавати. Це у нас є меморандум, який ми підписали, там є люстрація кадрів, з яким принципом вона відбувається, з яким принципом взагалі. Хто конкретно займається відповідальністю за реєстраційну політику міністерства? Було так, що зазначено про створення комісії з питань реєстрації, до складу якої мали входити представники асамблеї безпосередньо. Тобто, ну давайте домовлятися, да, про правила гри наші. Да, ми ж про них насправді домовилися, і в цій частині особливо там не те, що змін, а була конкретна історія і факт того, що вами. І не тільки вами, тобто це насправді питання Майдану і всіх інших про люстраційний момент. Щодо одіозних там фігур або людей, які замішані в тих чи інших питаннях. Мною при вас було сказано, що всі заступники, голови департаментів мають бути звільнені. Правильно? Значить, я всіх викликав і попросив заяви, що знаєте, в інші часи дуже непросто зробити. Але досить переконливо я це сказав, і через 10 хвилин практично заяви були від Кохана, від Балюрка, від Копилової, від департаменту релігії, від що там наше лишилося? Значить, в нас, дивіться, в нас по спадщині, я чому одразу кажу, значить, в нас виходить ще один заступник Стичинський. Він хворий, він вже не, ну, там, скажімо, не проти, він фізично десь має наприкінці цієї неділі принести цей. Окрім того, це також ще кіностудія Довженко, також і спадщини, де відсторонені три фігуранта, це Людмиловський, Тур і Вічевський.
відправ, значить, Печерський написав заяву, Тур і Вінгерломський фізично десь лікуються. Ну, я кажу, як є, ну, правильно. Ви розумієте, як це буває, так? Тобто, ясно, що їм ніхто, вони відсторонені, вони не мають цей, вони щось очікують, ну, питання в тому, там, станеться це до кінця цього тижня, що вони напишуть, чи коли приїдуть, чи їм дадуть зрозуміти, як це буде. Тобто, цим займається, скажімо так, щодо питань від департаменту спадщини, одне з найбільш скандальніших, найвразливіших, ним займається Едуард Леонов, Ігор Луценко, Олександр Брегінець, Володимир В'ятрович. Що ти займається? Створюючи, так, створюють люстраційну вагу в тому, щоб вони пришвидшили своє лікування і подали заяву. Я не знаю. Зрозуміло. А там когось вже є кандидатура? Ні, кандидатур, значить, дивіться. Я спочатку кажу про ситуацію ілюстрації, яку ми з вами домовлялися. І, в принципі, говорити про це, що ви ходили чи ні, ви дали цю вимогу. Я вам по цим я вам заяви представив, сказав чисто, як по Стечинському. Сподіваюся, я вам покажу там в кінці неділі цю заяву. Так само по Ставчанському, по кіностудії Довженка. Може, і завтра покажу. По Вінградовському я сказав, по спадщині. А по Куполові хто виконуючий обов'язки? Значить, виконуючі обов'язки, як такого ще навіть і цього не призначено, але взагалі-то Лідія Клименко, Сьомкін. Справа в тому, що можливо не пояснити, наскільки була процедура, що ніякої прем'єр-міністр, як назначав, прем'єр-міністр має... Ясно, ще нічого не підписував. Тобто, наприклад, так само, я це довела до важливого жінка, вона не працювала, так і працює. Хто? Як вона готувала? А є на цьому? Вона готувала ці документи, так і готує. Тобто, немає виконуючого обов'язку. Ні, не може бути, вона не має права підпису. Про що ви говорите? Я підписав момент заяву на звіт. У нас просто була рухівна група, і приходила конкретно режисер Марина Кондратівна, яка розказувала ситуацію, мабуть, вона до вас підходила, вона писала, яка відбулася. Чи призупинили другий тур? Дивіться, тому я питаю, хто виконуючий обов'язки, щоб зрозуміти. Нема виконуючого обов'язки, навіть виконуючого обов'язки немає. А те, що призупинено, це призупинено фізично, щоб... Хоча я насправді, я сьогодні говорив вже, там з кимось я зустрічався, з Копухчицем, з ким, я чесно кажучи, був навіть би за те, що щоб воно відбулося, а інша справа, що воно би не мало розвитку. Але можливо тим людям, які хотіли б... мати сатисфакцію того, що вони там виграли чи не виграли цю історію, то можливо було б важливо. Я, якщо чесно, це призупинилося, але це можливо там не місце. Питання в тому, що по тому бюджету, якому зараз, тобто чим я займаюся там зараз, я вам скажу просто. Тому це в цій частині, де призупинені всі проекти, вони не мають розвитку, чи це відбудеться конкурс, чи не відбудеться, ніхто не буде мати продовження роботи зараз. От в чому проблема, розумієте? Тому, в принципі, воно не має. Я навіть був за те, щоб психологічно провели цей конкурс, і щоб людина була, як то кажуть, скажімо, в черзі, в думці про те, що коли з'явиться щось, то вони будуть мати... Там питання... Я вам просто коротко можу ще раз озвучити те, що до нас доносили. Питання в тому, що у цих проєктах фільмах там задіяні інвестори. Я знаю. І питання просто в тому, що конкурс має відбутися, і навіть якщо їм відмовлять, має бути якийсь папір, що їм там типу виграли. І тому просто питання, що конкурс треба довести до кінця, тому що люди втратять інвесторів іноземних. Дивіться, наскільки мені відомо, бо я не давав насправді оцієї резолюції, там деякось на сайті з'явилося. Але я так розумію, вони там Сьомкін з Клименко написали. Я думаю, що це окремо треба. Ні, я їх зберу просто, і ми порадимося дійсно, чи може все ж таки провести цей конкурс, якщо це їм дає навіть, скажімо, на папері дає продовження роботи. Я не проти насправді. Пане міністре, істину, я звертаюся до Женя до тебе як до друга, а як пане міністре, вибач, як до функції, так? Пане міністре, як до функції, будь ласка, проведіть до кінця, тому що це дасть можливість дійсно інвесторам далі виробляти. Так, ми можемо займатися тут цілювати, вибач, давайте. Ні, ви мені скажіть думку, її варто провести? Так. Я почув. Запитання,
хто радить? Я хочу фізичну культуру. Радість фізичної культури. Фізичний Кирило Стеценко. Давайте ми зараз так будемо говорити. Що зараз конкретно після персоналу? Мова йде про середню ланку. Чи плануєте ви люстрацію середньої ланки? Ну, дивіться, по-перше, якщо у вас є інформація по конкретному, надайте. Тому що, ну як мені, знаєте, так в загальному типу я здогадуюся. Розумієте? Ну, я кажу, я здогадуюся, що в середній ланці. Але, знаєте, тут є інше, там, середня ланка, від того, яка є діяльність верхів, так і починає трошки діяти. Рубати мені зараз по всіх відділах, коли насправді нам вже рубанули. Тобто ми зараз по це. Тобто у нас скорочення апарату. У нас полетять голови. І так. У нас скорочення апарату. У нас нема вакансій на заміщення посад. У нас масу історій, які і так у нас зараз вже маються. Щодо. Заборонили приймати на вільні вакансії. З поживих людях є скорочення. Дивіться. Тому я повинен добратися до цього питання. Якщо по, скажімо, верхам були очевидно, і це було на слуху, то я виконав цю волю. Що стосується по конкретним середнім, у вас є дані, будь ласка, надавайте, я буду реагувати. Так ви домовляли. Я знаю. Конкретне питання. Так. Да. Костюшко, бачення по люстрації, я дуже коротко давав, так, дуже вдогонний. Значить, я буду те говорити, що я дуже конкретно знаю на 100%. Так. Значить, я був у червні у Криму, я в Криму багато років працював. І вже ми бачили тоді, як готувалися до цього референдуму. Люди ще не могли усвідомити. І де це готувалося? В закладах, в мистецьких закладах, в будинках культури, при театрах були штаби. Я кажу, а що такий штаб великий, і тут ще немає ніяких не гуртків, нічого. Та це майбутні вибори, я ще тоді не розумів. На сьогоднішній день все, Крим закрили, там так сталося. Сьогоднішній день є південь України. Значить, я 100% знаю. От Миколаївський, приклад новожоден. Миколаївський російський театр, місто Миколаїв. Директор Кравченко Микола Антонович, «Руський мир» знаходиться. Вже років 5. Це що? Поддержується? Так. Я знаю, ми з ним там зустрічалися. Миколаївський російський академічний художній театр. Директор Кравченко Микола Антонович, депутат, бувший начальник штабу по виборах Янковича. Розсадник того, що ми сьогодні маємо по Криму. Так, «Руський мир» займає від театру. Це немає репетиційного залу, немає малої сцени, здає велике приміщення «Руського міру» з окремим виходом. Бюджетні кошти йдуть на утоплення, на утримання, на комп'ютерні класи. І висить на Україні ще тоді, 3 роки назад, герб Росії. Величезний герб Росії. У мене є фотографії. Я брав відео, робив, да, я робив відео, мені заборонили, мене вигнали, далі українську мову не хочу чути. Це в державному театрі. Це один такий. І такий, це Луганськ, російський театр. Це Донецьк. Луганський роботи, Ні, я не говорю за театр, я смірю більше, що на культурі. Друзі, я вам раду. Далі, і ще, останнє, це про люстрації. Значить, по Києву, місто Київ. Відбулося, може всі знають, відбулося знищення театру, муніципального театру Київ, з 100 чоловік вигнали один день на вулицю. Зоріна, пані Зоріна, закопала цей театр, 100 чоловік поставилися без роботи. Все, ми вас почули. Все, не багато що іншого. Це місто, але... Пане міністр, як можна видавати інформацію про люстрацію? Ви просто оголосіть, і тоді, ну, всі, хто вважає це потрібним. Наприклад, у нас є у цих ситуацій схожі, ще десь є схожі ситуації. Там, де треба зробити люстрацію. Молодой человек, вы пришли сегодня первый раз, вы очень много говорите. А здесь целая ассамблея работает, 3 недели. Кто? Имейте совесть. А кто вы? Я? Да. Я участница ассамблеи. А я не знаю. 3 недели работаю, я вас не знаю. Пожалуйста.
Мы поговорим это после. Это ассамблея деятелей искусства. Мне интересно, вот кто. Отлично. Мы поговорим после. Не заважай это. Я мав на увазі, я не договорив, от ці моменти ще, які ви там будете по цьому, треба, щоб через неї проходили. Добре, у нас тоді про реорганізацію і реструктуризацію.
це нова, скажімо так, вибачте, це нова людина, наша 100% від Міністерства юстиції, бо нам тоді нам важливо, щоб ці документи проходили наші ініціативи при сприянні Міністерства юстиції і на парламент. Тому це важливо для нас. Я пояснюю навіть фігуру, тобто навіть кадр фігуру. Тому вона не задіяна в цих всіх чиновницьких справах, системах. Ви можете через неї спокійно пропускати навіть ці документи, які... Чи зможемо ми зустрітися, можливо, окремо, чи якось договоритись, да, щоб у нас є якісь певні пропозиції про реорганізацію, реструктуризацію за голову міністерства, да, там якісь нові ідеї, щоб до вас донести, щоб презентувати ці ідеї. І так само є дивіться, вони б, я думаю, були б корисніше в тому руслі, що у нас іде зараз затвердження заступників. Воно б могло бути завтра, але, здається, не подали, не встигли подати там, у нас вже всі не чиновники, всі згадали, що треба якісь довідки медичні, ніхто ніде не лікувався ніколи. От. Ну і одним словом, в нас так, до речі, фігурує, що одна з претендентів, вона висунута і підтримана на саме асамблеї. Йдеться про Олесю Островську. Вона висувається на першого заступника. Одним з заступників також висувається Олесь Журавчан. Я питання зараз не в асамблеї. Я зараз не в асамблеї. Дивіться, це цей момент, який ніхто з них, з трьох неназваних, можливо, надалі буде ще можливість взяти ще одного. Але поки що ми призупинили. Є момент відвертий, є насправді найвразливіша, найгорючіша тема у нас. Не при Івані і Олегу, до речі, буде сказано, бо я то вважаю там для себе, що театр і кіно це найвразливіше. Ну, але я за цих декілька днів зрозумів, що найвразливіше місце в Міністерстві культури – це є питання пам'яток. Спадщини, музеї і заповідники. Це катастрофа просто. Вона кричуща, вона сповнена криміналом. І просто і ще найбільша проблема. Настільки ці є одні до одного, ну як то кажуть, дуже гострі. Люди так всі одне одного, значить, і так само і в кіно, і в театрі. Але там настільки музеїв, які одне одного люблять, я ще такого не бачив. І це катастрофа, як їх висадити. Присилайте їх на асамблею. У нас тут багато, ми можемо це все зробити. Але це не жарти, насправді, всіх нас таку ситуація, як і у Печерської лаври, Переяслава і так далі. Це проблема, насправді. І ми думали брати одного з заступників, який контролював це питання. І тут виникла проблема однієї когорти, дуже авторитетної, всесвітньо знаних, Україною поважних людей, на другу когорту не менш поважних і не менш любимих на всю Україну весь світ. І що мені робити? Значить, поки що не стане ні від одної когорти, ні від другої. Щоб їх просто тут не рознесли. Тому я не можу говорити. Не буде, не буде Буковальської. Прекрасно, а хто буде? Ніхто не буде. На це місце заступника міністра. Але ні, ви не зрозуміли. Дивіться, я говорив зараз про заступника.